Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні я записую це відео в день Покрови Пречистої Божої Матері, свято Покровського скита села Мирянівка. Ми бачимо, що наш народ дуже полюбляє це свято. І завжди в храмах дуже багато людей. Сьогодні ми бачили дуже багато народу, які приїхали сюди, не так просто добратися, для того, щоб розділити молитву зі своїм архієреєм, нашим владикою митрополитом Агафангелом. Та всі храми сьогодні наповнені людьми. Але сьогодні навіть по такому питанню нас змушують розділитися. Розділитися завдяки якомусь закону, який каже, що ми празднуємо вже не 14 жовтня, а 1 жовтня. Але ми бачимо, що всі люди давно вже зробили свій вибір. І сьогодні празднує День Покрови не лише наша церква. І ми не празднуємо як російська православна церква. Це Єрусалимський устав. І так празднує Єрусалимська православна церква. Так святкує сьогодні Свята гора Афон. І це, до речі, канонічна територія патріарха Варфоломія. І багато греків і архієреїв приїздять в цей день на Святу гору Афон для того, щоб відсвяткувати Покрову. Але що для нас сьогодні День Покрови? Ми сьогодні святкуємо не просто історичну подію, але це свято трохи змінило свій сенс. Це день, коли ми згадуємо, що Господь з нами та Пречиста Божа Матір нас покриває своїм амофором, а тому нам нема що боятися. Ми з вами чуємо, що 17 жовтня може бути таке, що Верховна Рада проголосує за заборону Української Православної Церкви. Ми з вами чули, як ці підписи за заборону сьогодні збираються. Коли дзвонять нашим депутатам, погрожують їм, шантажують їх для того, щоб вони підписалися та проголосували подальше за заборону Української Православної Церкви. Але чи можна взагалі заборонити церкву? Сьогодні ми вже з вами бачимо новини, що Всесвітня Рада Церков звернулася до голови Верховної Ради та нагадала, що заборона Української Православної Церкви – це антиконституційно. Заборона Української Православної Церкви, вона порушує свободу людей. А саме наша країна бореться за свободу. Наша країна сьогодні помирає та проливає кров за те, щоб бути вільними, для того, щоб бути свободними. Але ті, хто кажуть, що таким чином вони хочуть нас об'єднати, давайте згадаємо історію греко-католицької церкви, коли радянська влада їх силою примусила бути частиною Російської Православної Церкви. І коли в нашій країні настала релігійна свобода, вони знову продовжили свій шлях як греко-католики. Тому насильно нікого ні з ким об'єднати неможливо. Об'єднуються люди завдяки любові та порозумінню. Свято Покрови нам нагадує ще раз, що нам з вами, дорогі брати і сестри, наші шановні депутати Верховної Ради, нема чого боятися. Це питання навмисно розділює людей – і свята, і заборона церкви. Куди ми дінемо 6 мільйонів вірних Української Православної Церкви з українськими паспортами? Вірних, які воюють на фронті, які являються волонтерами та допомагають нашій країні здобувати свою вільність. Куди ми їх дінемо? Ми заборонимо ці 6 мільйонів людей, тому церкву заборонити неможливо. І на прикладі албанської церкви, яка попри заборону продовжила своє служіння. Люди молилися на домах, люди ховалися, але продовжували божественну літургію. І коли молот змінився, церква знову розквітла і продовжила своє служіння. Тому сьогодні, в День Покрови, ми маємо з вами згадати, що Пречиста Божа Матір нас з вами покриває своїм амофором. Нам нема чого боятися. Навіть якщо заберуть наші храми, заберуть наше життя, церква українська продовжує існувати. Українська Православна Церква буде завжди. Тому що сам Господь сказав, що кожен волос на нашій голові ним порахований, і він не впаде без його волі. А церква буде завжди до другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа, то продовжить своє існування в вічності в Царстві Небесному. Зі святом вас, дорогі брати і сестри, не боїмося нічого та залишаємося з Богом і з нашим митрополитом Онуфрієм назавжди.